У перший день прийому заявок до поліції Житомира безліч кандидатів виявили своє бажання служити у новій патрульній службі. З самого ранку вони шикувалися у черги. Зараз на даний момент подано вже 1200 заявок. Це показує те, що дійсно бажання жителів Житомира дуже велике змінити і улучшити систему. І з нашої сторони, в першу чергу, это чем больше будет заявок, тем лучше будет, качественнее будет набор. Ребята в начальном этапе будут, не будет у них хватать опыта, но у них будет желание, желание изменить, желание вам помочь, желание вас защитить. И лучший показатель для них, в первую очередь, это ваше доверие. Вот они будут этого добиваться, они будут делать все для того, чтобы вы им доверяли. Они будут вам помогать, будут вас защищать, будут приезжать на все вызовы, за каждый, кто попросит помощи, каждому будут помогать они. И это есть сейчас во Львове, в Харькове, в Киеве, в Одессе, это будет здесь, это будет по всей Украине. Поэтому я думаю, что и в Житомире, без исключения, ребята будут лучшие, ребята будут искренние, порядочные. Это самое главное сейчас. Я уже не говорю о том, что они не будут брать взятки. Мы об этом уже не говорим. Это смешно. Для чего мы меняем, для чего ребята отдают жизни на фронте? Для чего ребята, у них очень много работы. Они по 14-16 часов на улице. Они очень много слышат свой адрес грязи. Они очень много раскрывают преступлений. Поэтому все только для вас и ради вас. Спасибо большое. Слава Украине! Героям слава! Попереду у кандидатів чимало іспитів та випробувань, адже до поліції потраплять лише найкращі. Відбір уже почався. Тих учасників, які я бачив, дуже достойні хлопці. Я дуже радий, що вони приходять і цікавляться новою поліцією. У них дуже багато запитань, що далі буде відбуватися після того, як вони подали анкету. Ми їм все розказали, все як буде. Вони чекають зараз, що їм прийде повідомлення і вони будуть запрошені на наступні етапи. Нова поліція – це взірець того, як потрібно проводити реформи, переконаний перший заступник міського голови Житомира Сергій Сухомлин. Впечатлення дійсно тільки позитивне і це надіжда. Надіжда на змінення взагалі в структурі органів внутрішніх діл. Многі говорять о том, що реформи завжди болезненні. Реформи не підтримуються обществом. Це примір першої реформи, яка підтримана всіми українцями. Реальний удар по корупції – це реальна допомога в організації наведення порядку на вулицях міста. І ми бачимо, що і в Києві, і в Одесі, і в інших містах, де ця поліція працює, суспільство абсолютно підтримує. Рівень підтримки дуже високий. Ті, хто ще не встиг подати анкету, мають час до 23 жовтня. Патрулювати вулиці міста 180 поліцейських вийдуть у лютому наступного року.